У обласній раді зареєстрували звернення про відставку голови ради Семена Салатенка. Втім, вдалося таке не з першого разу. Що стало на перепоні, знає Юлія Настенко. Залишити не можна, зняти. Таку думку висловили члени однієї з фракцій в облраді щодо керівництва Семена Салатенка. І надали своє звернення з цього приводу до облради ще минулого тижня. Проте досі проекту рішення не з'явилося на офіційному сайті держустанови. На жаль, не вдається забезпечити належної організації роботи обласної ради даним головою, і тому це є основний мотив. Апарат обласної ради абсолютно діє в цілях і голови обласної ради, тому що, на жаль, це надзвичайно неприємне для нього питання, але ми маємо це оприлюднити на розсуд громадськості. Там же пояснили, для оприлюднення потрібні додаткові документальні підтвердження. Сьогодні ж вже вдруге із усім пакетом документів. Обласні депутати намагаються достукатися до апарату облради. Проте марно. У відділі організації забезпечення діяльності ради навіть у робочий час, схоже, відвідувачам не раді. Депутатам все ж вдається зареєструвати своє звернення, щоправда, вже у канцелярії. На жаль, ми Тетяну Петрівну не застали на робочому місці, тому дозвольте вам віддати лист погодження, будь ласка, зареєструйте. Коли ж інформацію все ж таки оприлюднять, не уточнили. Нагадаємо, на початку серпня Семена Салатенка вже намагалися зняти із посади. Тоді на обласній сесії депутати намагалися винести на розгляд це питання. Проте голова облради проігнорував його, пропонуючи, цитую, не порушувати порядок денний. Крім того, сам Семен Салатенко намагався висловити недовіру голові Сумської облдержадміністрації Миколі Клочку. Проте депутати таку пропозицію не підтримали. Юлія Настенко, Олександр Сорбат, новини СТС.